На зиму, яка вже не за горами, в «Красноармійськвугіллі» чекають із хвилюванням. Промислові підприємства вже готові до опалювального сезону, обіцяють, що проблем не буде і в дитячих садках. Проте на цьому список благополучних об'єктів вичерпано. З теплоподаючою організацією питання. Там, де у нас є задолженість велика, і на сьогоднішній день, за прошлый год мы должны немалую сумму, 358 тысяч гривней. И сегодня мы знаем, что не включат некоторые наши объекты без погашения задолженности по прошлому году. Ну и так как мы рассчитывались плохо в прошлом году, то с предоплатой на включение тепла в этом году. Генеральний директор говорить відверто, в Палаці культури імені Артема тепла не було і не буде. Єдина надія – на збільшення потужності електропроводки. Саме цим тут зараз і мають займатися. Без грошей будь-які роботи проходять непросто. Складності ще у тому, що до офіційного початку опалювального сезону все потрібне за нормою побутового вугілля відвантажене населенню не буде. Причин проблеми, що назріває, кілька. Одна з них – робота «Красноармійськвугілля». Друга – новий закон, за яким підприємство, що надає побутове вугілля, зобов'язане враховувати його якість. Інакше кажучи, те вугілля, яке сьогодні відпускається населенню, взимку має дійсно опалювати житло, а не бути шлаком. Включені нові норми на битові вуглі, де предусмотрена зольність до 14% всього. І розмір. Тобто кусковатість – те ж саме. Єдиний склад вугілля, що функціонує, на шахті імені Стаханова. Норму від 3 до 6 тонн на людину тут витримують. Що буде через кілька днів – невідомо. Так, з квітня по червень включно не було відвантажено ані кілограма. Річний план – 21 тисяча тонн, виконаний на 48%. Наш угольный склад отгружает уголь всем шахтам объединения в настоящее время. Наша производительность в день может составлять до 500 тонн. «Красноармійськвугілля» може уникнути великих штрафних санкцій за невиконання закону про постачання побутовим вугіллям і все-таки здійснити відвантаження палива, що залишилося людям, якщо вдасться переконати контролюючі органи в тому, що може віддавати або те вугілля, яке має, або нічого. Сегодня мы решаем вопрос с профсоюзами, с коллективами для того, чтобы продолжать вывозить именно по старым нормам до 30% зольности. Потому что, посчитав наши возможности и нашу крупность добываемого угля, ну, практически мы на сегодняшний день мы не сможем выполнять эти условия. Генеральний директор «Красноармійськвугілля» обіцяє, що хоча всім вугілля до початку опалювального сезону і не вистачить, але тим, хто гостро його потребує, воно буде видаватися у першу чергу.